Горів будинок та хлів. На Буковині трапилось дві пожежі. У селі Вали загоріла житлова будівля. Вогонь поширився на 40 квадратних метрів та знищив покриття помешкання. Рятувальники ліквідували пожежу та врятували будинок. Причиною займання стало коротке замкнення електромережі. Ще одна пожежа трапилась в Коровії, де загорілась господарська будівля. Вогонь вдалося самотужки погасити місцевим мешканцям.